децентралізації не говорить нині хіба що лінивий. Її обговорюють і у тихих владних кабінетах, і на гамірних майданах, і у військовому дружньому колі. Та чи стане територіальна реформа запорукою успіху сільських громад, міських громад? Чи отримують мешканці невеличких містечок, сіл та обласних центрів власне у ті ресурси для відродження, для створення належних умов для комфортного життя та розвитку і загалом території, і добробуту кожної громади. Про це все далі говоримо у темі на телеканалі «Поділля Центр». Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І нині спілкуємося із Віктором Романовичем Адамським, першим заступником голови Хмельницької обласної ради, та Василем Богдановичем Сидором Славутським, міським головою. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. І, власне, приводом для нашої сьогоднішньої зустрічі була така свого роду і нарада, і семінарна рада, яка проведена була для керівників районів, міст, області, власне, де обговорювалися питання із представниками з київських владних кабінетів, з керівниками, експертами міжнародних структур. Як зробити так, аби той процес децентралізації все-таки зіграв на руку кожному в гарному значенні цього слова, аби кожна територіальна громада, кожна родина, яка мешкає в тій громаді, отримала від того вигоду. Пане Віктор, сьогоднішня нарада, для чого вона, що вона дає? Насправді, сьогодні в Україні відбувається одна із найбільш важливих реформ, яка стосується безпосередньо кожного жителя, кожної місцевої громади. Йдеться про децентралізацію і про зміну системи влади. Власне, і конституційні зміни в левовій своїй частині мають зафіксувати ось цю нову реальність, коли центр має поділитися своїми повноваженнями саме з тими громадами, де відбувається реальне життя. Впродовж останнього часу ми пройшли уже цілий етап, який був пов'язаний з тим, щоб затвердити, виписати, вірніше, спочатку розробити перспективний план розвитку і планування територіальних громад. Ми пройшли етап, коли ми дали можливість місцевим територіальним громадам на основі принципу добровільності насправді обговорити і визначити ті формати об'єднань, які вони бачать для себе найоптимальнішими. Ми, власне, нещодавно затвердили утворення цих громад і на сесії Хмельницької обласної ради призначили перші вибори у 24 місцевих об'єднаних територіальних громад. Хмельниччина, можна сказати, є локомотивом. Власне, про це говорив і під час сьогоднішньої зустрічі, і нам в інтерв'ю експерт, консультант програми «Рада», народний депутат першого скликання Володимир Крижанівський. Прошу, будь ласка, цитату. Точки повернення нема. Зокрема, закон було прийнято закон про 33208 про внесення змін до закону про місцеві вибори. Надзвичайно важливий закон, який надав можливість вирішувати питання про об'єднання громад. Навіть взагалі цей закон абсолютно чітко розставив акценти, тому що це зміни настільки просто епохальні. І більш важливого моменту в нашій історії, допоки, можливо, крім прийняття акту про незалежність, нема. Це настільки важливо, навіть тяжко уявити, наскільки наслідки цих перетворень можуть бути важливими для держави. Або ми їх приймаємо і стаємо цивілізованою європейською країною, або ми відкочуємось назад. Власне, відкочуватись назад не хотілося б. Хотілося б рухатися вперед і отримувати позитив від цих процесів. 24 територіальних об'єднаних громади створено. А вибори в скількох вже 25 жовтня можуть бути проведені? Згідно постанови Центральної виборчої комісії,
двом територіальним громадам. Це Нетішинська міська об'єднана і Славутська міська об'єднана. Василь Богданович якраз представляє останню, як міський голова, відмовлено в проведенні перших чергових виборів. Звісно, що ця ситуація є достатньо неординарною. Вона говорить про те, що є на сьогоднішній день чимало все ж таки певних неузгодженостей чи по-іншому тлумачень і чинного законодавства, зокрема. Але разом з тим, ми вважаємо, що приймаючи рішення про проведення перших виборів і Нетішинської об'єднаної територіальної громади, і Славутської об'єднаної територіальної громади не вийшли за межі правового поля, свою точку зору ми обґрунтовуємо, і відповідні листи були направлені і до Центральної виборчої комісії, і до Верховної Ради України. Для того, щоб підтвердити, я от буквально лише одну цитату із того листа, який 28 серпня був відправлений в дані поважній інституції, обумовлюючи і окреслюючи питання, що воно було прийнято в правовому полі, ми разом з тим кажемо, що просимо дослухатися до думки і призначити вибори в цих громадах як перші вибори. Інакше непроведення перших місцевих виборів у зазначених громадах не лише підриває довіру виборців до процесу децентралізації влади в Україні, а й викликає соціальну напругу та невдоволення мешканців цих територій. До обласної ради надходить інформація окремих територіальних громад цих територій про бойкотування виборчого процесу, що, звичайно, не є прийнятним і не може бути прийнятним. І разом з тим ми переконливо просимо, з огляду на низку і на ось ту реальну і суспільно-політичну ситуацію, зокрема, той шлях, який пройшли ці громади по шляху об'єднання, для того, щоб вони мали можливість скористатися і своїм правом провести перші вибори, і, власне, тими преференціями, які будуть надані і зафіксовані чинним законодавством по відношенню до об'єднаних територіальних громад. На жаль, відповіді сьогодні ми не отримали ні з Центральної виборчої комісії, ні з Верховної Ради. Але це питання було піднято на, зокрема, на Раді регіонів. І я сподіваюся, що все ж таки ми, ну, принаймні, якщо не зламаємо кардинально цю ситуацію, то принаймні хочемо почути вмотивовані відповіді, чому, власне, Центральна виборча комісія поступила так, а не інакше. Пане Василю, насамперед хочу розпочати запитання з того, наскільки складно було, наскільки велика робота була проведена для того, аби переконати кожну з громад, з тих невеличких сіл-сателітів, які знаходяться довкола Славути, що їм необхідне це об'єднання. Дійсно, я можу вже говорити з сторони теоретика, а з людини, яка пройшла ці етапи. І тільки був прийнятий закон, він був на друковому засобі масової інформації. 27 березня ми провели засідання сесії міської ради щодо визначення центром Славути як об'єднаної територіальної громади. І були запропоновані, згідно методики, закону, пропозиції для тих територіальних громад, які, згідно методики, можуть бути включені, значить, до адміністративної одиниці Славутської. 5 сесій міської ради, пленарних засідань ми тільки провели Славутської. Кожна сільська рада провела мінімум по 3 засідання. Був попередній Не один схід села? Це не один. Це в нас 12 сільських рад, 10 сільських рад прийняли рішення, 21 село. Практично в кожному селі ми зустрічалися, і в деяких селах по 2 і по 3 рази. Були такі випадки, коли громада вимагала прийняти рішення, депутати не приймали рішення. Були відповідно такі випадки, коли громада по деяких селах там, ну, будемо говорити, проаналізувавши всі за і проти, вони одноголосно проголосували, але, на превеликий жаль, депутати не прийняли рішення. Але що ми маємо на виході? Ми мали вже 5 серпня, ми мали висновок обласної державної адміністрації, що рішення, яке ми прийняли про створення об'єднаної територіальної громади Славутської, куди увійшло 21 населений пункт, який знаходиться в межах Славутського району, що він відповідає Конституції і законам. 13 серпня сесія обласної ради нам затвердила цей висновок, і практично де юре ми стали об'єднаною територіальною громадою. І нам призначили вибори об'єднаної територіальної громади і вибори міського голови.
таке рішення. Причому це все треба було провести дуже в стислі терміни. Так, там були визначені вимоги, згідно закону, за 70 днів до початку виборчого процесу. І тому ми ці терміни обласна рада, значить, вписалася, і ніяких питань не було. Нам ніхто не відміняв рішення обласної ради. Нам ніхто не оспорював висновок обласної державної адміністрації. І в законі прописано, що обласна рада призначає вибори. В законі ЦВК немає, що вони мають право призначати чи мають право не призначати. Там є оговорка, можуть, але це не значить, що не можуть відмовити. І ЦВК дала, що ми власне, не бачимо. Власне, це можемо або ж не можемо. Вони не тільки перевищили повноваження, на нашу думку, це таке політичне, навірно, мотивоване рішення. Ми знали, що декілька років назад, ми пам'ятаємо, коли Нетішин від'єднали від Славутського округу, перевели в Красилов. І, напевно, це є продовження оцих махінацій, які приводять до багато питань. Тому ми сьогодні громадою залишились у такому досить невизначеному стані. Так? Власне, що до чого призводить оце ця ситуація? Чи може сьогодні новостворена об'єднана територіальна громада розпоряджатися майном? Чи може новостворена розпоряджатися майном відповідно до тих законів, які нині є в Україні? Коли ми розпочинали, ми дуже добре вивчили закон і були консультації, і ми були впевнені, що процес, який визначений законом, буде вирішений згідно законодавства. 25 жовтня пройдуть вибори, значить, і ніяких негативних наслідків не буде для громади, в тому числі для ради щодо можливості розпоряджатись комунальним майном. Згідно з статті 8 даного закону передбачено, що з дати затвердження об'єднаної територіальної громади громада втрачає право розпоряджатись комунальним майном до дати вже створення нових органів місцевого самоврядування. Але оскільки не призначені вибори, то в нас виникає питання, а як тоді, значить, вирішувати ті питання, які передбачені для людини Конституцією? Коли людина має право зареєструвати майно, оформити на землю документи і так далі. Оформити спадщину ту саму. Тобто так. Славутська міська рада вже втрачає, так би мовити, де-факто ці повноваження, а Славутська об'єднана громада? Тим паче. Ще не може їх набути, її так? Її нема, так. Це стосується. Але людей це не стосується. То ті людина, яка хоче зареєструвати, скажімо, спадщину свою, так, оформити. Так. Але вона де-факто не зможе оформити свої документи, набути якогось права власності або ж отримати якусь там земельну ділянку чи зареєструвати будинок. Так, якщо не буде приведено відповідність, тому, на нашу думку, це є політичне рішення, і ми однозначно будемо вимагати, щоб ЦВК виконало свої законні функції. Тому... Аня, на чому я хочу наголосити? Сьогодні усі сходяться на тому, що альтернативи процесу децентралізації немає. Ми бачили нещодавно, ось буквально, коли Верховна Рада, долаючи певні елементи в чинному законодавстві, що стосується виборчої кампанії, за один день зуміла внести зміни до закону про вибори. Угу. Цей же ж день він був підписаний головою Верховної Ради і був підписаний президентом України і був оприлюднений. Тобто навіть якби сьогодні було якесь різночитання, можна було б Центральній виборчій комісії так само ініціювати певні речі для того, щоб внести відповідні зміни терміново, для того, щоб громади, які на сьогоднішній день пройшли ось цей шлях, мали можливість все ж таки обрати раду об'єднаної територіальної громади і обрати міського голову об'єднаної територіальної громади. Оскільки цього немає, я боюсь, що це може зіграти не просто в негативній площині відбитися на ось цих двох територіальних громадах, а це може зіграти і дати відповідний посил на подальшу стратегію реформування, яке має місце і в Україні, і зокрема в області. Тому тут потрібно бути надто обережним. Ми говоримо про сторогу, так? Получається, що міста обласного підпорядкування, обласні центри не можуть мати об'єднаних територіальних громад. А скажіть мені, якщо такі потужні регіони виходять з цього процесу, то про яку децентралізацію можна говорити? Це що, на базі сіл будуть створені, значить, не можуть створені без бази, головної бази обласних і міст обласного підпорядкування інституцій, які існують, створити додатково об'єднані спроможні неможливо одиниці. І тому перше,
Ми говоримо сьогодні, ми вчора на засіданні асоціації, сьогодні говорили, що ті, хто сьогодні вже хоче прийняти рішення, подумайте, поки не буде прийнято рішення на законодавчому рівні щодо створення... Чи варто загалом, тобто цей процес може просто зупинитися на сьогодні? Територіальних громад, і подумайте по наслідки. Так, ми вже пройшли, ми довірилися і депутатам, і прем'єр-міністру, і ну, в даному випадку голові Верховної Ради, які ініціювали, говорили, хто перший проведе і так далі. Але, з другої сторони, люди взяли на себе відповідальність. Ви ж розумієте, питання реформування чи питання децентралізації, це якраз і стоїть питання, що громада бере на себе відповідальність, розуміючи наслідки, які може бути. Бере на себе розпоражатись майном і розуміючи те, що може виникнути внаслідок передачі їм повноважень. Тому ми прийняли рішення, а на даному етапі, якщо ми говоримо, ну вибачте, почекайте, скільки почекайте? Півроку, рік. Тому тобто нас питання поставили, залишається від нас. Нас поставили в таку тупікову ситуацію, патову, але виходить з неї повинні ті, хто нас сюди завів. Це депутати. Якщо вони будуть користуватися не інтересами громади, а своїми якимись ідеями, то, вибачайте, можна ставити крапку на будь-яких попитках подальшої децентралізації. У нас є ще одна думка з приводу проведення та реформи, зокрема на Хмельниччині. Прошу, будь ласка. Ми в числі перших, а мабуть і перші, прийняли перспективний план об'єднання територіальних громад. Ми сьогодні маємо найбільшу кількість затверджених територіальних громад, які йдуть 25 жовтня на вибори, значить, по вже об'єднаними територіальними громадами. Робота проведена надзвичайно велика, надзвичайно колосальна, але констатуємо той факт, що недостатньо. Не до кінця люди зрозуміли, що це буде особливі відносини бюджетні з новостворених територіальних громад. Тобто ця роз'яснювальна робота на сьогодні дуже і дуже важлива. Пане Вікторе, наскільки ще, скільки ще потрібно роз'яснювати, чи справді ще не всі розуміють, до чого ми йдемо? Чи всі в тих селах, навіть ті, які об'єдналися, усвідомлюють, яку відповідальність вони на себе беруть? І чи готові звісно, вони брати ту відповідальність? Зрозуміло, звісна річ, що процес, який є для нас новим, він не буде зайвим, коли на різних майданчиках питання децентралізації буде обговорюватися, буде дебатуватися, оскільки ми ж здійснюємо цей процес не заради самого процесу, а для того, щоб насправді послуга дійшла до кожної конкретної людини і для того, щоб кожна конкретна людина на місці могла вирішувати всі свої питання, що її турбують, що стосуються по відношенню до її життєдіяльності. Тому в цьому відношенні публічних, зокрема, виступів ніколи не буде забагато. Але що я хочу сказати? На сьогоднішній день питання децентралізації, якщо говорити в підходах, має ту свою перевагу, що місцеве самоврядування в об'єднаних територіальних громадах є повсюдним. Тобто, якщо, до прикладу, є створена Славутська міська об'єднана територіальна громада, і до її до складу входить більше 20 населених пунктів, то об'єднана територіальна громада включає в себе усю об'єднану територію з містом Славутою і з відповідними населеними пунктами. Це означає, що при підходах і закладенні в законодавство принципу субсидіарності, тобто віддання місцевим радам усіх тих повноважень, які вони можуть справитися самостійно, і де якість послуги буде надана найшвидше і найефективніше, тобто наближена до людини. В цьому відношенні є повсюдність місцевого самоврядування, тобто вона діє на всій території територіальної громади. Другий важливий момент підходу, він полягає саме в тому, що об'єднаним територіальним громадам держава насправді гарантовано законодавчо закріплює частину загальнонаціональних податків і зборів, які безпосередньо поступають до місцевих бюджетів. Цьогоріч в бюджеті 2015 року лише ось цим моментом могли скористатися фінансовою децентралізацією, як правило, міста обласного підпорядкування. Але ті цифри, які я вам зараз наведу, щоб не зловживати, я скажу, що на сьогоднішній день за 8 місяців місцеві бюджети перевиконані в області на 337 мільйонів. Із них 208 мільйонів практично
це бюджети міст обласного підпорядкування. Тобто, обласний по центр, суті, обласний центр і міста обласного значення вже відчули той позитив. Є саме так. Тому, чому йде сьогодні така велика стурбованість за ті сільські громади, які погодилися війти до складу об'єднаних, тому що вони завтра так само будуть мати в сукупності значно кращі умови для того, щоб об'єднана територіальна громада допомогла вирішити і їхні проблеми в кожному населеному конкретному пункті. Василь Богданович, от власне, бюджетна децентралізація начебто вже розпочалася. Разом з тими фінансовими потоками отримали і додаткове навантаження на бюджет. Так же ж? Дозвольте два слова сказати на рахунок от тих проблем, які люди піднімають, для того, щоб перейти, значить, до бюджету. Дійсно, щоб розуміти про те, що ми повинні робити. Що сьогодні людей турбує от в селах? Перше, це збереження соціальних об'єктів, школа, садочок, ФАП, бібліотеки і так далі. Оце вони збережіть. Друге, право розпоряджатись, повернуть право розпоряджатись ісконне право людей землею, майном, ресурсами, щоб вони не були кріпаками. Тобто треба внести зміни в земельний кодекс. Так, ні, ну конституцію так. Я говорю, що людей турбує. Оці питання. Третє, це щоб не погіршились надання адміністративних, побутових і послуг. Так? Четверте, це стан доріг, стан освітлення, ну і відповідно працевлаштування. Оці проблеми, оці самі головні питання, які люди піднімають. Розумієте, тут немає особисто от моє щось. Тут є загальне те, що людей турбує. Але що стосується вже подальшого його ефективного використання і гарантувати надання цих послуг, так. Ми, як місто обласного підпорядкування, яке має відповідні інституції, ми говоримо сьогодні, проаналізувавши, що немає підстав сьогодні зменшувати заклади, закривати якісь об'єкти і ті послуги там не надавати. Ми цього не бачимо. І ми говоримо, що сьогодні ми все повинні зробити, щоб ці послуги надавалися. Коли говорять, от сьогодні, знаєте, завжди виступають, от, пан Віктор озвучив, дуже багато коштів. Ну, по-перше, це не до кінця відповідає всім територіальним громадам. Якщо ми говоримо про обласні центри і говоримо про деякі міста, і Київ, так, це так. Чому? Тому що вони перефатили всі великі крупні підприємства, вони банки, там зареєстровані. Банки, да, підприємства. Сьогодні прокуратура. Ми ще можемо говорити про села, де є заправки. Так, сьогодні прокуратура платить, де в області працюють у нас і інші інституції. Понимаєте? Вони вигребли з міст все, що можна. Перше, переклали сьогодні на освіту, медицину, на управу витрати. Чому? Індексації нема, престижності нема, енергоносів два рази збільшилися і так далі. Тому це такий обман, по крайній мірі, для нашого міста. Нема ніякого перевиконання. Якщо ми маємо 103% перевиконання, то це за рахунок нашої діяльності. Але в першу чергу це за рахунок індексації. Тому що підприємство платить. Підприємство сьогодні, це 1200 гривень, люди повинні платити, це закон вимагає. І левова тому, частка – це бюджет. Це прибутковий податок, який надходить. Да, там частково ми маємо по акцизу на алкогольні напої, але я не знаю, як він буде з вересня місяця платитись, бо є питання адміністрування цих послуг і так далі. І є питання по землі, як він буде до завершення року. Тому довірати і вірити Кабінету міністрів – це себе не поважати. Тому що, давайте розпочнемо перший етап, коли в нас забрали 15%, коли в нас забрали 9 мільйонів, а 3 мільйони тільки додавали за рахунок акцизу. Далі, ви дві неділі назад чули виступ, коли кажуть, книжки будуть давати, а тепер кажуть, міське самоврядування закрите для книжки, для дітей і так далі. Да, ми знаходимося. Але вибачте, в нас сьогодні люди тобто держава делегувала виконання своїх повноважень на місця. Перекинули на міста, бо ви переконаєте. На сьогодні не вистачає 5 мільйонів 200 тисяч для того, щоб виплати сьогодні працівникам заробітну плату, індексацію і енергоносії, які не по нашій вині виросли в два чи в три рази. Тому сьогодні, але ми розуміємо ресурс, ми розуміємо сьогодні ті обов'язки, які на нас покладаються, і ми саме головне розуміємо, що сьогодні громадами, об'єднаними територіальними громадами, які будуть створені, проще сьогодні вже більш-менш знаєте, стабільно і об'єктивно оцінювати ситуацію і вимагати уряда вирішувати ті питання, які були задекларовані. От чому суть. Тому що далеко в різних умовах сьогодні знаходяться всі міста. Далеко. Якщо взяти Ізяслав, Нетішин, і Славуту, і Хмельницький, це ну зовсім різні умови. Розумієте? Там є промисловість. Разом там з тим є загальна проблема. Будь ласка, коментар і далі продовжимо.
Я, мабуть, один із тих, хто тішився, коли прочитав зміст законопроекту 3008, який ми говорили, в якому було вказано в частині міст обласного значення про те, що спочатку відбуваються перші місцеві вибори, це дійсно було в тілі законопроекту, а після цього обласна рада звертається до Верховної Ради про зміну меж. І, мабуть, що одним із перших днів Славуту, коли б знав, що законопроект прийнятий, але насправді не знав, що цей пункт вже під час голосування з невідомих, а можливо і з частково відомих причин був виключений. Логіка думок Центральної виборчої комісії така, що міста обласного значення – це міста з спеціальним статусом. Спеціальний статус місцевого самоврядування передбачає, що вони вважають, що відбувається внесення змін в межі міста, тобто якась частина населених пунктів виходить з-під юрисдикції області і переходить до юрисдикції міста обласного значення. Я одразу скажу, що я не погоджуюсь з такою трактовкою. В масштабі держави ми розуміємо, що якщо не вирішити проблему міст обласного значення, то їх набагато більше, їх більше 600, які дійсно повинні виступати локомотивом створення об'єднаних територіальних громад. Тому це проблема загальнодержавна, вона у села не вливаються в місто, а створюється нова, абсолютно нова для України адміністративно-територіальна одиниця, так? В чому колізія? В чому є проблема? Шановний Василь Богданович, я далекий від думки ідеалізувати той процес, який на сьогоднішній день відбувається, зокрема, в частині створення нових громад. Але я впевнений в тому, що а, це є абсолютно європейський шлях, і іншого на сьогоднішній день краще не запропоновано. І інша річ, що можливості об'єднаної територіальної громади, вони є на порядок вищими, якщо ми говоримо за сільські ради, які є на сьогоднішній день, в тих можливостях, які вони будуть працювати. До речі, після 25 жовтня у нас вже буде не теоретична дискусія, а буде абсолютно цілковита можливість подивитися практичну здійснення діяльності об'єднаними територіальними громадами і ті громади, які вирішили залишитися в статусі необ'єднаних. І практика, звичайно, є одним із самих кращих критеріїв істини, і це зможе нам, знову ж таки, допомогти розібратися в декількох питаннях. Більше того, на сьогоднішній день, я б сказав би, що процес децентралізації і процес створення нових громад, він супроводжується з цілою низкою проблемних питань, про які ми так само маємо сьогодні говорити. Не бачачи цих питань, чи ігноруючи ці питання, ми завтра, власне, зупинимося чи зіткнемося ситуацію, коли моделюємо. 25 жовтня пройшли вибори. Я беру до прикладу, да, будь-яку об'єднану територіальну громаду, ось, яка є, зокрема, в Славутському районі. Наприклад, Ганопільська, до складу якої входить 16 сіл, чи Березівська, до складу якої входить 27 населених пунктів. Так ось, обрали сільського голову, обрали сільську раду. Сільський голова зайшов до себе в кабінет, що робити далі? Держава ж так само сьогодні має допомогти і дати інструментарій для того, що має бути по структурі виконавчого органу, що має бути по представництву органів центральної виконавчої влади на місцях, чи можуть ці громади на це претендувати чи ні. Що далі буде з бюджетним процесом, тому що це вже буде жовтень місяць. Я задаю просте елементарне питання. Не стоїть питання по відношенню до Славути. Є сьогодні в Берездівській сільській раді чи в Ганопільській сільській раді прорахувати на новій бюджетній основі бюджет об'єднаної територіальної громади? А може там і немає? Звідки той Ганопіль буде фінансуватися, якщо підприємство стоїть? 30 робочих місць треба створити. Немає можливих відповідних фахівців. Це теж треба вже сьогодні робити і думати, і як би планувати. Звісно, це є ціла низка питань. Піднімаємося на наступний рівень. Скажіть, будь ласка, проєкт бюджету 2016 року, коли ми кажемо за районні ради і вибори 25 жовтня відбудуться до районних рад. А по базі оподаткування сьогодні в середньому на одну районну раду буде плюс-мінус біля 30 тисяч доходів. Що їм робити з цим? Да? І що їм тоді відповідати? Відповіді на ці питання, знову ж таки, на жаль, на сьогоднішній день немає.
вони мусять бути об'єктом, предметом детального ґрунтовного обговорення. Більше того, вони мусять лягти в подальший розвиток стратегії, щоб ми розуміли, що ми от почали цей процес, щоб не вийшло так, як вийшло з містами обласного статусу, коли що люди пройшли певний етап, а потім вперлися в стіну, і все воно якби опинилися по суті на сьогодні. Ну, як на мене, на прірві. На краю прірви, тому що далі не зрозуміло, куди. Принаймні, не то, що на прірві, але громада зіткнулася з для себе надто серйозним викликом, тому що вона, як громада, здійснила всі процедурні речі, які для неї були запропоновані, щоб досягти статусу об'єднаної територіальної громади. Вони пройшли, а врешті якості немає. Прокоментувати пана Сергія, значить, законопроект 3008, який приймали 5 числа, дійсно, він передбачав можливість більш-менш в однакових умовах всім іти вперед. Але що вийшло? Сьогодні говорять, вам потрібно поміняти межі міста і зробити його в межах якої? Об'єднаної територіальної одиниці. Так це буде об'єднана територіальна одиниця, чи це буде місто, велике, величезне місто? Але тоді статус залишиться села чи не залишиться? Наслідки тоді це не буде об'єднана територіальна одиниця, там не буде представників старост. Це там нова територіальна адміністративна територіальна одиниця. Згідно законодавства, так. А згідно тих пропозицій, які вони говорять, що поміняйте межі міста, це буде просто місто, яке поглине там 20 сіл. Ми про це не говорили, і на це люди не підуть. І вони говорять, ми готові сьогодні бути партнерами, створити об'єднану одиницю, дайте нам право. А через 2 роки, якщо ми побачимо, що не вирішується, дайте нам право назад вернутися і самим жити, і самим творити свої справи. До речі, по суті, в нас залишається буквально 30 секунд. Я думаю, ми ще неодноразово зустрінемося. Коротко, одною фразою, що, на вашу думку, має сьогодні зробити законотворець? Чи це має зробити ЦВК? Ні, є два варіанти. Законодавець в понеділок, вівторок повинен внести ті зміни, які були в 3008, і передбачити можливість межі міст після виборів. І друге, це ЦВК повинно не бути політичної структури, а назначити вибори так, як вимагає закон. Тому що рішення обласної сесії ніхто не відміняв. Вона має юридичну силу. Дякую вам. Наш час уже вичерпаний. Дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки і будьте мудрими.